12:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького ускладнюється під'їзд пожежної техніки. Про це розповів перший заступник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Дмитро Бондар. За його словами, у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській порушені протипожежні норми будівництва. Немає кругового під'їзду та можливості для розгортання протипожежної техніки. При будівництві порушені протипожежні норми – це відсутня незадимлююча сходова клітка, відсутня система димовидалення, система підпору повітря, пожежна сигналізація, внутрішній протипожежний водогін. І ці недоліки, які сьогодні виявлені при проведенні навчань, будемо реально говорити, при виникненні пожежі реальної, не дадуть змоги ефективно діяти підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дні Європи відзначать у Хмельницькому. Розпочнеться захід сьогодні о 16:00 та триватиме завтра. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, сьогодні лунатимуть джазові композиції у виконанні колективів міста. Завтра гратимуть класичну музику. Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі. Пам'ять політичних репресованих вшанували сьогодні у Хмельницькому. До ангела скорботи жителі міста, представники духовенства, міської та обласної влади поклали квіти. Також тут відбулась панахида за жителями Хмельниччини, які загинули від тоталітарного режиму. Це понад 20 тисяч заарештованих та 53 тисячі розстріляних. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Щоб мати майбутнє, потрібно знати історію своєї країни. Так вважає член Центральної ради ветеранів і обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Кузьма Матвіюк. Повинні пам'ятати, ну, особливо люди, пам'ятати слова нашого класика Івана Драчева, який сказав у 93-му році на міжнародній конференції, що найпершим уроком, який стає невід'ємною частиною національне виховання українців, має бути те, що в Росії ніколи не було, немає і найближчим часом не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищення до ноги, до решти, до пня української нації. Учасниця заходу Людмила Корнієцька каже, ці події потрібно передати завжди. Знання про них передавати наступним поколінням. Щоб в подальшому не повторилася от така ситуація, яка була в ті часи, тому що коли люди мали власну думку, вони відстоювали, і за те, що вони її мали, їх якби за це карали. Такого не має бути, тому що кожна думка, вона є важливою. В Україні День пам'яті жертв політичних репресій припадає на 3 неділю травня. Андрій Гуменний, новини «Поділля Центр». Історична костюмована вечірка відбудеться у Хмельницькому музеї історії міста. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочено до Всесвітнього дня музеїв. Відвідувачі зможуть переглянути експозицію музею, взяти участь в інтерактивних іграх, познайомитись із середньовічними героями, посмакувати проскурівської кави. Розпочнеться костюмована вечірка 18 травня о 18:00. Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті.
має бути цікава реконструкція ілюзіону модерн в місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно. Напівмарафон, забіг жінок на підборах та ветеранська десятка відбудеться завтра в обласному центрі під час проведення «Хмельницький сітіран». Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. За її словами, це другий пробіг у Хмельницькому. Наразі зареєстровано 400 учасників. Програма заходу є 21, 10 кілометрів, 3 кілометри, дитячі забіги, забіги серед матусь з візочками, і новинка такий хитрий, такий, знаєте, цікавий захід серед жінок на підборах. На дистанції 21 та 10 кілометрів у нас була тільки попередня реєстрація. На 21 кілометр у нас вже зареєстровано 140 чоловік, а на 10 кілометрів – це 130 чоловік. Призовий фонд, да, на 21 кілометр в розмірі 60 тисяч. Ми говоримо про те, що людина, яка стане переможцем, вона отримує 10 тисяч гривень. Друге місце – 8 тисяч, відповідно 6, 4,2 тисячі, окремо серед чоловіків та серед жінок. За словами Наталії Томусяк, на забіг ветеранської десятки зареєструвалося 3 учасника із США. Цього року спільно з Міністерством оборони України ми так само вирішили провести ветеранську десятку. До цього часу ветеранська десятка завжди проводилась в місті Києві. Там відбувався відбір серед учасників АТО, військовослужбовців. І це було відбором на змагання, на марафон морської піхоти, який відбувався в Вашингтоні. Так само на забіги, які відбуваються в Шотландії. Але цього року було прийнято рішення оцей відбір провести саме в нас, в Хмельницькому. У зв'язку із проведенням пробігу у Хмельницькому частково обмежать рух транспорту 6 вулицями. Про це повідомила старший інспектор управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частково перекриють вулиці Гагаріна, Грушевського, Володимирську, Героїв Майдану, Проскурівську та Свободи. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!